Вітаю, це «Укрлайф» з Людмилою Немирєю, і наші ефіри тривають. Ви знаєте, я трохи хвилююсь, тому що сьогодні ми розпочинаємо новий великий проект на нашому каналі. І цей проект ми будемо здійснювати за допомогою і підтримкою клініки репродуктивної медицини «Надія». І проект називається «Школа генетики для усіх і кожного». І вести цю нашу школу буде Валерій Зукін, і тому я хочу трошечки вам про нього розповісти. Він є лікарем-генетиком і займається генетикою майже 40 років. І з 1991 року він заснував дві клініки репродуктивної медицини в Україні. Це відомі клініки, вони відомі не тільки в Україні, і за кордоном також. Це клініка ІСІДА і клініка «Надія». І зараз він є директором і співвласником клініки репродуктивної медицини «Надія». І він створив і є співвласником відомого медичного центру «Лелека». І я ще хочу додати, що він є віце-президентом Української асоціації репродуктивної медицини. Пане Валерію, вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами. Дякую вам за запрошення. Мені дуже приємно розмовляти на цю тему про генетику, мою улюблену генетику. Ну, взагалі, ви розповіли лише ту частину, так сказати, яка, так сказати, загальновідома. А взагалі, як я вирішив бути генетиком? Пам'ятаю, мені було 15 років, я прочитав книжку. Ця книжка, я досі пам'ятаю, Микола Лучник, «Почему я похож на папу?». Це один із генетиків, я потім дізнався, що він, так сказати, займався, так сказати, генетикою, впливом радіації на генетику, працював в відомому інституті в Обнінську, ну і сидів разом з Тимофеєвим Рисовським Шарашким. Тобто були такі спеціальні, так сказати, лабораторії, так сказати, за гратами. Тобто радянські лабораторії. Так, це було 50-60 років, але він про це не писав. І він написав дуже чудову книжку, мені це дуже сподобалось. Далекому, страшно сказати, в 73-му році я прийшов поступати в медичний інститут, мені було 17 років. І коли мене запитали на вступній комісії, ким я хочу бути, я сказав, що я хочу бути лікарем-генетиком. Мені сказали, що такої спеціальності немає. Значить, а це було на лікувальному факультеті, ну, а було 4 факультети – лікувальний, педіатричний, санітарно-гігієнічний і стоматологічний. Я методом індукції, дедукції вирішив, що на стоматологічному і санітарно-гігієнічному точно не готують лікарів-генетиків. Пішов на педіатричний, мені там сказали те ж саме, але було йти вже нема куди, і поступив на педіатричний факультет. Вчився, займався генетикою, і мені було це дуже цікаво. І все починалось тоді, так сказати, методи дослідження були дуже обмежені. З дослідження хромосом, ще будучи студентом, я тоді, так сказати, вперше так, занурився в цитогенетику, це те, що тоді було можливо. Потім, радянські часи, розподіл, поїхав і працював лікарем-педіатром в Донецькій області 4 роки. А потім відкрився Донецький медико-генетичний центр, і в 1983 році я прийшов в цей центр і працював там 10 років лікарем-генетиком. За цей час захистив дисертацію по генетиці. Дуже вдячний, що я зустрічався з дуже багатьма цікавими людьми. Ну, а потім вже, скажімо, після радянських часів мене захопила ця тема запліднення інвітро. Разом зі своїми однодумцями, тоді ми, так сказати, заснували одну клініку, як сказали, потім іншу клініку. Ну так воно пішло і поїхало. І так от все життя, так чи інакше, я зв'язаний з генетикою. Виникає, знаєте, запитання. Отакі от смурні часи зараз, так сказати, важкі. От чому ми розповідаємо про генетику взагалі? Навіщо це потрібно? По великому рахунку, генетика – це наука майбутнього. Тому що люди думають про генетику, коли вони думають про майбутнє і про своїх дітей. Якщо зараз, так сказати, сказати, що нам не потрібна генетика, це все рівно, що сказати, що нам не потрібно майбутнє нашої країни. А ніхто так думати не хоче, і я впевнений, що це не так. От тому я хотів би простими словами розповісти,
просто людям про генетику. Причому, так сказати, скажімо, генетика, вона стосується кожного. І коли я починаю розповідати своїм пацієнтам якісь там генетичні закономірності, я завжди, знаєте, що починаю? Я кажу, що ви знаєте, я вам нічого нового не розповідаю. Це ви вивчали в підручнику біології середньої школи. І от колись мені один, так сказати, скажімо, пацієнт каже, та не вчили ми такого. Я спеціально взяв, відкрив в інтернеті підручник і знайшов те, що йому розповідаю. Він каже, дійсно. От тому, так сказати, по великим рахункам розповідати то, що, так сказати, або хтось буде вивчати, або хтось, скажімо, вивчав і забув підручнику, скажімо, середньої школи по біології. Пане Валерію, ну що, тоді ми починаємо нашу розмову, якщо дозволите, і тоді ви ж визначаєте тему, а я просто тут в якості слухача, напевно, якщо можливо, якісь уточнюючі питання. А от ви, скажімо так, якщо мене буде заносити, то ви, так сказати, кажете, от це незрозуміло, треба пояснити. Обов'язково це... обіцяю. Так, да, то вічна проблема, так сказати. Отут, знаєте, як я хочу який приклад навести. Тобто, колись, скажімо, Ейнштейна, коли він працював в Принстонському університеті, я себе не порівнюю з Ейнштейном, просто приклад такий. Значить, гардеробщиця запитала, професор Ейнштейн, скажіть, будь ласка, от ви дуже відомий, а що ви таке придумали? Він каже, теорію відносності. І коли він розповів і теорію відносності, він її краще сам зрозумів. Зрозуміло, да. Тому ви розумієте, що всіх, скажімо, ті, хто занурюється в свою тему, завжди заносять, їм здається, що те, що вони розуміють, розуміють всі. Але ну, це далеко не так, і воно складне. І тому, так сказати, ви будете своєрідним таким барометром. Тобто, наскільки зрозуміло те, що розповідають. Саме головне, не дуже часто вас перебивати. Я про це хвилююсь просто. Ну що, тоді поїхали. Тут, скажімо, інтерактив так інтерактив. І так, скажімо, тема сьогоднішньої нашої розмови – це діагноз ембріона, кому, коли, навіщо. Фактично, це поєднання репродуктивної медицини і генетики. Тобто у багатьох людей є такий стереотип, що для запліднення інвітро звертаються лише тоді, коли є безпліддя, немає дітей. Але це вже дуже довгий час, далеко не так. Давайте з вами трохи, так сказати, розповімо про загальну технологію запліднення інвітро. Тобто, давайте ми відразу переведемо інвітро, що означає? Інвітро в пробірці. От, це важливо. Так. Да. Причому, так сказати, скажімо, іноді у нас використовують термін екстракорпоральне запліднення. Я його дуже не люблю. Чому? Тому що у світі всюди воно називається in vitro fertilization. Якщо перевести з англійського, з французької, фекундаційне in vitro, то це буде запліднення в пробірці. А звідки взявся термін екстракорпоральне запліднення? Теж цікава річ. Тобто, коли з'явилася в Радянському Союзі тема запліднення інвітро, одним з перших мені займався такий вчений Борис Васильович Леонов. А до цього він працював в такому номерному інституті, який займався впливом радіації на морських їжаків. І у них дійсно екстракорпоральне запліднення. І коли він подивився на це, він каже, ну яке запліднення вітра, давайте назвемо, скажімо, екстракорпоральне запліднення. Право в тому, що так вийшло, що я, ну, коли починав працювати, я знав Бориса Васильовича Леонова, і він мені сам це розповідав. Ну і по великому рахунку, з одного боку, всі, так сказати, знають екстракорпоральне запліднення, і навіть в словнику Всесвітньої організації охорони здоров'я написано in vitro fertilization, тобто запліднення в пробірці, а в лапках екстракорпоральне запліднення в країнах колишнього Радянського Союзу. Тобто це такий пострадянський атавізм. Ну, скажімо так, багато людей знають про це і знають, що це існує, і так не переробиш. Тобто все це синоніми. Тобто в чому сенс у цього запліднення в пробірці? Після певних вживання певних медикаментів, а навіть без них, тому що можна взагалі в природньому циклі це робити, у жінки отримують яйцеклітину,
Потім цю яйцеклітину запліднює сперму чоловіка поза межами організму, вирощують цей ембріон і переносять ембріон в порожнину матки. Цей метод дуже ефективний, особливо при трубному безпліддя, але в сучасній медицині він використовується при дуже багатьох показаннях, і чоловіче неплідя, і гормональне, скажімо так. І фактично інші методи лікування неплідя зараз, так сказати, скажімо, поступово, тобто, звичайно, що не починають запліднення інвітро, але, скажімо, кінцевою тискою крапкою є проведення запліднення інвітро. Так от, коли ми отримали цей ембріон, з'ясувалося, що на цьому ембріоні можна поставити діагноз. Яким чином? Тобто взяти біопсію клітину або полярне тільце, обстежити її, і за допомогою сучасних молекулярно-генетичних методів провести обстеження ембріону, з'ясувати, чи є хвороба у ембріону, ні, і переносити ембріон той, який здоровий. Значить, в яких випадках це робиться і для кого це потрібно? Ну, перш за все, для людей, у кого є вже дитина з якою хворобою. Як відбувається цей процес? По-перше, потрібно обстеження маяків для того, щоб з'ясувати, який ген ми знайшли, який ген, так сказати, зіпсований у дитині. Тому що, так сказати, проводиться це лише, коли ти знаєш, який ген. Я неодноразово пояснював, так сказати, майбутнім пацієнтам, коли вони кажуть, давайте зразу обстежимо ембріон на всі хвороби. Неможливо це. І я завжди такий приклад приведу. Уявіть собі, ви прийшли до мене в кімнату. І я вас прошу, допоможіть мені знайти щось. Ви завжди мене запитаєте, а що шукати? Так от там дуже важливо обстежити так, щоб ми розуміли, що ми шукаємо у ембріону. В цьому випадку. Тобто, коротко про історію. Коли взагалі почалась предімплантаційна генетична діагностика, так називається цей, скажімо, підрозділ запліднення інвітро, або, якщо, так сказати, використовувати все ж таки пострадянські терміни, так сказати, екстракорпоральне запліднення. Перші спроби були зроблені в 1991 році. Це було в Хаммерсміт госпіталі в Лондоні. І був такий група вчених, яких очолював Алан Хандісайт. Він живий досі, не дуже старий, і він цим займався. І вони перше взяли і виявили ембріон, у якого треба було діагностувати муковісцидоз. Тому що попередня дитина народилась з муковісцидозом і померла. А що це таке? Що це за хвороба, про яку зараз ви говорите? Це достатньо розповсюджена хвороба, при якої порушуються залози зовнішньої секреції. Тобто страждають, так сказати, перш за все, легені і кишки. І в Англії вона називається White Death, біла смерть. Чому, так сказати, біла смерть? Тому що ці діти дуже бліді. І дуже часто вони помирають до 2 років, хоча зараз, за, скажімо, можливістю, так сказати, проведення лікування, все ж таки, скажімо, тривалість життя цих дітей, і навіть я дорослих зустрічав з муковісцидозом, коли є такі легкі форми. Тобто для кожної генетичної хвороби існує дуже великий спектр її важкості проявів. Залежно від того, які гени потрапили в пару. Це так звані компаунди. Ну, взагалі, якщо повертатися до підручників біології середньої школи, це от особне рецесивне успадкування, і в кожному підручнику воно є. Другий закон Менделя. Що якщо зустрічаються носії одних і так самих генів, то якщо дитина або потомство відтримує 2 рецесивні гена, то розвиваються якісь клінічні прояви, або в нашому випадку хвороба. Ну і відповідно буває, скажімо, якщо отримуються 2 домінантних, тобто здорових умовно гена, да, то це буде здорова дитина, а якщо отримується 1 домінантний, 1 рецесивний, це буде так звана гетерозігота. Тобто в цілому здорова людина, але, так сказати, скажімо, в неї
є ризик наступному поколінню має мати хвору дитину. Оці от закони генетики, вони, так сказати, такі загальнобіологічні і працюють на всіх видах, в тому числі і у людини. Тобто ми почали предімплантаційну генетичну діагностику, взагалі, так сказати, смокобісцидозу. Наступним кроком було визначення статі дитини. Для чого це потрібно? Ну, звичайно, що є, так сказати, просто бажання, скажімо, мати дитину певної статі. Але взагалі в усьому світі це заборонено. До речі, в Україні це не заборонено, але є певні етичні норми є. Які етичні норми, так сказати, скажімо такі, взагалі в лікарському товаристві? Вважається, що це треба робити або при захворюваннях, які щеплені зі статтю. Які це захворювання? Наприклад, гемофілія, дуже відома, міопатія Дюшена. Тут дуже проста схема. Якщо жінка є носієм гену гемофілії, в неї дві Х-хромосоми, одна здорова, а друга з мутацією. Тобто вона дає своїй дитині одну хромосому. Тобто вона дає або здорову, або хромосому з мутацією. У чоловіка є Х-хромосома і Y-хромосома. Тобто можливі чотири комбінації. Які чотири комбінації можливі? Тобто якщо отримується від чоловіка Х-хромосома, від жінки здорова Х-хромосома без мутації, це буде здорова дівчинка. Якщо Х-хромосома від чоловіка і Х-хромосома з мутацією від жінки, це буде дівчинка-носій. Якщо Y і здорова Х-хромосома, це буде здоровий хлопчик. І якщо Х-хромосома з мутацією і Y, це буде хворий хлопчик, наприклад, з гемофілією. Взагалі цих захворювань, щеплених зі статтю, десь 150-200. Є такий каталог, так званий онлайн Mendelian Inheritance in Man, тобто каталог, скажімо, спадкових захворювань. Ну, гемофілія – це, так сказати, одна із найчастіших. Окрім того, існують, наприклад, міопатія Дюшена, така нервово-м'язова хвороба, скажімо, там різні форми щепленої адреналейкодистрофії. Вони рідше зустрічаються, але все ж таки зустрічаються. Ну, от в цих випадках для того, щоб, скажімо, запобігти народженню хворої дитини, визначали статтю. Тобто, ну, при чому зрозуміли, що половину хлопчиків, яких не переносили, теоретично можуть бути здорові, але інших методів не було. Далі, розвиток предімплантаційної генетичної діагностики дуже пов'язаний з розвитком методів дослідження. Значить, тут треба згадати, що в 2003 році закінчився проєкт «Геном людини». Тобто визначили весь геном людини. Ну, якщо коротко, що собі складає геном людини? Що таке, геном людини? Тобто це ДНК, дезоксирибонуклеїнова кислота, дуже велика. І ця дезоксирибонуклеїнова кислота складається з чотирьох кирпичиків, цеглин, нуклеотидів. Аденін, гуазин, цитозин і тимін. Це як літери. І ще десь в 60-ті роки було визначено, що існує так звана основна догма молекулярної біології. В чому вона заключається? В тому, що ДНК через РНК, це все є в підручнику, так сказати, загальної школи. Тобто я зараз розповідаю те, що в школі навчали. На всяк випадок нагадайте, РНК – це що таке? РНК – це рібонуклеїнова кислота, тобто це різновид нуклеїнової кислі, рібонуклеїнова. Ну, сенс тут в тому, для того, щоб не заглиблюватись, що от комбінація трьох нуклеотидів, оцих кирпичик, аденін, гуазин, цитозин, тимін, визначає одну амінокислоту, яка складає кирпичик в протеїні. Тобто кожне порушення в цьому, так сказати, скажімо, в ДНК може в певних випадках викликати порушення білка і, відповідно, якесь захворювання. Ну, є різні мутації. Є мутації, наприклад, які взагалі, так сказати, проходять без всіляких наслідків, да? А є мутації, які викликають певні наслідки. І от, коли ці методи з'явилися методи, першим методом був це полімеразна ланцюгова реакція,
Тобто за її допомогою можна було визначити оцей кирпичик, який втрачений. І якщо ми, наприклад, знаємо, що при муковісцидозі найчастіша мутація там в позиції 508-му, ну, цей великий ДНК, то ми могли це визначити. Потім, так сказати, це продовжується далі і далі. І з'являються методи, і якщо от на сьогоднішній день, скажімо так сказати, дивитися, да, то взагалі вся предімплантаційне генетичне тестування розподіляється на три різновиди. Тобто перший різновид – це так званий скринінг анеоплоїдії, хромосомних порушень. Скринінг хромосомних порушень, він взагалі проводиться, перш за все, для жінок, яким там більше 37 років. По-друге, жінок з багаторазово невдалими спробами, тобто, якщо, так сказати, декілька циклів невдалі. І третє, це подружнім парам, у яких виявлено збалансовані порушення хромосом. Це буває відносно рідко, але зустрічається і може супроводжувати і безпліддям, і всім. От є три види предімплантаційного генетичного тестування. Тобто це PGTA, анеоплоїдії скринінг, тобто перевірка ембріонів. Ну, з точки зору перевірки ембріонів, скажімо, є одна закономірність, взагалі статистичні закономірності, вони дуже складно сприймаються. Тобто статистика, да? Тобто, ну так, да, вони якісь такі бездушні, так. Да. Так, да, бездушні. Тобто, ну от є, наприклад. Ну от якщо статистичні закономірності, то, наприклад, відсоток нормальних ембріонів, він, скажімо, не такий вже великий. Причому у людини, так сказати, цей відбір більш жорсткий, ніж у інших, так сказати, скажімо, видів. В такому самому, так сказати, дітонароджуючому віці, 25-35 років, десь 30-50% ембріонів лише нормальні. Ого, це завжди так було? Чи змінилося? А 50%, так сказати, аномальні. А що таке нормальні і аномальні? Що таке нормальні? Нормальні – це ембріон, який має 46 хромосом і не має порушень. А якщо там є, наприклад, так сказати, якесь порушення, наприклад, 47-ма хромосома, не зайве або не вистачає якогось району, це вже так звана анеоплоїдія, тобто неплоїдія. Еоплоїдія – це нормальний, а анеоплоїдія – це ненормальний. Якщо ненормально, це може означати, що можуть бути захворювання якісь певні? Чи... Дивіться, якщо потрапляє, скажімо, так сказати, порожнину матки жінки, скажімо, ненормальний ембріон, то може бути три виходи. Перше, ця жінка не вагітніє. Тобто природа має дуже жорсткий відбір. Другий бар'єр, що ця, скажімо, вагітність закінчується самоабортом. І, до речі, статистика теж, так сказати, дуже така неумолима, що, скажімо, перенос, скажімо, потрапляння десь із всіх зареєстрованих вагітностей, десь 15% лише, 15% перериваються в першому триместрі. І в основному десь із них у цих 15%, 60%, 50-60% – це хромосомні аномалії. Тобто, як це виглядає? Наприклад, 100 жінок завагітніло, з них у 15 переривається вагітність в першому триместрі. Це статистика. І з цих 15, що перериваються, 9-10 – це буде хромосомні аномалії. Причому, так сказати, це виникає, знаєте, як пасьянс кожного разу однаково. Це не обов'язково, що в неї є порушення. Може бути, скоріше всього, ні. За рахунок чого ці аномалії виникають? Ну, по-перше, так сказати, це порушення созрівання найчастіше яйцеклітини. По-друге, це сперми. Ну, і от зараз ми зіткнулися з новим феноменом. Який феномен? Тобто, ну, в клініці «Надія» ми постійно вивчаємо ембріони. Тобто, цей метод вже давно, так сказати, відомий для пацієнтів, так сказати, перевірка ембріонів, генетично нормальний і все. І коли ми, так сказати, робимо на великому масиві, ми бачимо, що кількість
а неоплоєних, тобто ненормальних ембріонів, під час війни зросла. Ого, а з чим це пов'язано? Навіть такі закономірності статистичні, десь на 5-7%, так сказати, це відмічається. Ну, зараз, так сказати, важко сказати. Ну, це теорія, яка, так сказати, ну, скажімо, не теорія, а гіпотеза. Тому що це довести, так сказати, дуже важко. Ну, по крайній мірі, статистика показує, що, наприклад, тут в групі там жінок 37-40 років, в нас було, наприклад, там 35-40% нормальних ембріонів і 60% ненормальних. А зараз у нас десь 27-28. Тобто, ну, є таке термін статистично достовірна різниця. З чим це пов'язано? Ну, це гіпотеза, як її довести. У мене гіпотеза, що ну, всі, хто зараз знаходиться в Україні, і навіть не в Україні, жінки вагітні, і, або ті, хто збираються вагітні, і чоловіки, теж вони знаходяться в стані хронічного стресу. Цей хронічний стрес викликає певні зміни. Я, наприклад, такий, є такі, скажімо, оксидні радикали. І за рахунок цих оксидних радикалів, от зазрівання яйцеклітин, да і сперматозоїдів теж впливає. Воно змінюється. Ну, взагалі, це може бути тема, так сказати, такої наукової роботи. Вплив хронічного стресу на генетичний апарат яйцеклітини сперматозоїдів. Ну, по крайній мірі, от факт є фактом, що кількість аноплодів, причому це і в нашій лабораторії, я спілкувався з іншими клініками, нашими колегами. Тенденція приблизно така. Така сама. Ну, звичайно, що ці, так сказати, гіпотези, так сказати, взагалі ці статистичні треба перевіряти для того, щоб сказати. Ну, знаєте, як казав один дуже відомий вчений, коли я ще, так сказати, починав свої наукові, що статистичні, скажімо, так сказати, дослідження не підтверджують те, що, так сказати, тобі здається. Або спростовує. Пане Валерію, а якщо, наприклад, я не знаю, чи досліджували це, чи є взагалі такі дослідження, а як оці нормальні і аномальні ембріони, як вони різняться, їх кількість від країн, від континентів, чи такого дослідження немає великого? Це... Такого дослідження немає, я не думаю, що буде різниця. Тобто кількість нормальних ембріонів дуже залежить від віку. І це було відомо вже 70 років. Тобто, навіть більше, 51-й рік, це скільки років пройшло? 73. От в 51-му році опублікував, так сказати, надрукував статтю англійський математик і генетик Віктор Пенроуз, де він визначив, що діти з хворобою Дауна, трисомії 21, чаще народжуються, так сказати, частіше народжуються у жінок, чим більше вік, тим більше закономірність. Це ж статистична закономірність. Ну, коли це починаєш пояснювати, так сказати, люди завжди кажуть, от у нас там хтось 47 років народило. Але треба знати, скільки, так сказати, жінок 47 років, так сказати, народило здорових, а скільки до хворих. Ну, частота в 47 років десь 1 на 10. А в 25 років 1 на 2 тисячі. Тобто це статистичні закономірності. Тобто можна народити здорову дитину 47 років? Можна. Але вірогідність того, що дитина була хвора, набагато більше в 47 років, ніж в 45. І це відомо давно. І ті ж закономірності, воно розповсюджується на всю репродуктивну галузь. На ембріони, на, скажімо, вагітності, так сказати, на все. Тобто вікова залежність. І от для того, щоб, так сказати, у жінок у віці, ну, старше 37 років, це доведено, що це, так сказати, скажімо, по крайній мірі, підвищив шанси. Треба проводити дослідження, от діагноз ембріону. Тобто діагноз ставиться, він хромосомно нормальний або аномальний. Ну, такого, щоб розвивалася наука і не виникало нових проблем, не буває. І, скажімо, спочатку, так сказати, визначали ембріони методом Фіш. Що таке метод Фіш? Тобто, ну, це до риби не має ніякого відношення. Я теж подумала про рибу відразу. Так, да. Риби, тобто це абревіатура Fluorescent in situ hybridization. Тобто гібридізація на місці флюоресцентна. Тобто береться клітина і робиться мітка для якоїсь там хромосом, наприклад, 21-ї. Ну так ми можемо помітити, так сказати, в одному зразку до 9, іноді до 12 хромосом. І
робиться, якщо дві мітки, то ми знаємо, що там дві хромосоми, як нормально. А якщо три мітки, то там буде три хромосоми, наприклад, там додаткова якась хромосома. Оцей метод використовувався дуже довго. Потім з'явилися нові методи, тобто з'явився такий матричний аналіз. А потім дуже швидко з'явилося секвенування наступного покоління. Взагалі, зараз цей метод NGS, Next Generation Sequencing, секвенування. Що таке секвенування? Визначення послідовності. Оцей метод дуже, скажімо, розповсюджений, він використовується в усьому світі, і в Україні це вже дійшло. Скажімо, декілька лабораторій його використовують. Але в чому, так сказати, його проблема? Що він дуже чутливий. І за рахунок цього виникає проблема, так сказати, скажімо, знаєте, що занадто, то не здорово. Тобто чутливість, так сказати, його, так сказати, є і перевагою, і є, так сказати, скажімо, і недоліком. Чому? Тому що попередні методи, вони мозаїцизм, тобто, що значить мозаїцизм? Тобто, ну уявіть собі, ембріон – це якась сукупність клітин, да? От як мозаїка, там, наприклад, 150 клітин. Ми беремо на дослідження 6-10 клітин. Ну, взяли з мозаїки, витягнули, так сказати, 6-10 клітин. Ну, і собі, так сказати, що, скажімо, цих 60 клітин, 6-10, да? Наприклад, так сказати, 5 зелені буду нормально, а 5 червоні. Червоні, так сказати, не, ну, хворі ці клітин. А нам важливо знати, так сказати, скажімо, який там ембріон, які там клітини, зелені чи червоні. І оцей мозаїцизм, оцей метод вже дуже чутливо виявляє. І що виникає за проблема? Що, скажімо так, якщо оцей ми тоді пишемо, мозаїцизм 50%. 10 клітин, 5 здорових, 5 зелених, 5 червоних. Переносити його чи ні? Ну от зараз я називаю це дискримінацією мозаїчних ембріонів. Тому що, так сказати, почали переносити. Тобто з певними застереженнями, але все ж таки народжуються здорові діти. Тобто цей метод скринуючий. Ну от, скажімо, таким чином ми ставимо діагноз ембріону. А ну, це узгоджується з батьками чи приносити? Ну, звичайно. Да. Угу. Ну, на все є письмова згода і навіть, так сказати, скажімо, в наказі Міністерства охорони здоров'я є такий наказ, по якому працюємо 708, є згода на проведення передімплантаційного генетичного тестування. Ну і так відверто кажучи, за те треба платити, тому що це достатньо дороге задоволення. Значить, от для цього проводиться PGT-A, і зараз, ну от мені важко сказати, але мені здається, що 40-50% циклів, по крайній мірі, в нашій клініці, проводяться з використанням цього методу. Ну а в Україні, мені здається, 30-40%. Цей метод достатньо розповсюджений, і він є. Скажемо, він є і він буде. Але наступна тема PGTM, вона, тобто визначення моногенних захворювань, так сказати, вона менш відома, і нам здається, так сказати, скажімо, що про це треба окремо розповідати. Що значить моногенне захворювання? Тобто один ген, одна хвороба. Скільки цих моногенних захворювань взагалі існує? От є цей каталог, який я казав, ОМІМ, онлайн Менделіан Інхерент Ісінмен, тобто каталог, де перелічені всі хвороби. Він є в електронній формі, так сказати, все. От там, якщо не помиляюсь, в останньому варіанті десь 25 тисяч хвороб. Ого. Так. Які хвороби бувають? Бувають хвороби аутосомно-рецесивні, як мокові сидоз. Їх десь 6-10 тисяч, залежно від того, як описують. Взагалі 25 тисяч генів, і теоретично кожний ген може зіпсований бути. Так що ми, напевно, ще не всі, скажімо так, хвороби і вивчили, і знаємо. Тобто для того, щоб виникла ця аутосомно-рецесивна хвороба, повинні бути батьки носіями одних і тих самих генів. Є аутосомне домінантне. Що значить аутосомне домінантне? Що якщо носій гена передає свій ген, то він проявляється, він домінує, да? І є екщеплене рецесивне. Це така спрощена модель тової. От давайте розберемо на прикладах те, що є. Ну, перший приклад. Жінка народила дитину. Це з нашого. Є така хвороба. Спінальна м'язова атрофія.
Про неї зараз дуже багато розповідаю, там гроші збирають на її лікування. Значить, народила таку дитину, дитина почала лікуватися. Ну, незважаючи на це лікування, все рівно, так сказати, померла. Тобто в цьому випадку батьки, є такий термін, обов'язково є носіями. Тобто, ну, 99% є там виключення, є облігатними, обов'язковими носіями. Ну, перевірили, так, в них є мутація, да? В них повторний ризик 25%. Тобто, як ми пропонуємо робити? Тобто, є варіант у них самим завагітне і зробили переривання вагітності. Цей варіант, так сказати, був актуальним, коли не було методів предімплантаційного генетичного тестування. Чому? Тому що, ну, давайте з вами так порозсуждаємо. Тобто ця хвороба буває різної степені важкості. І що найстрашніше, що інтелект при цьому не страждає. Ну, наприклад, ви знаєте, була така поетеса, Новела Матвієва. Не чули? Ні, не знаю. Ну, це такий класичний приклад. Це була, так сказати, вона популярна в радянські часи, в 60-70-ті роки. В неї була хвороба Верніка-Гофмана. Тобто, яке ми маємо право, скажімо, переривати, так сказати, вагітність, якщо дитина буде хвора, але вона буде, так сказати, скажімо, це завжди питання. Або, наприклад, аутосомне рецесивне успадкування глухонімати. Ну, от, хто сказав, так сказати, що можна переривати вагітність, якщо дитина глухоніма буде? Ми теж можемо. Виникають етичні питання. Якщо ми це визначимо на ембріоні, там менше питань, тому що ми переносимо здоровий ембріон, і він, так сказати, скажімо, буде розвиватися. А ембріони з хворобою, ми навіть не пускаємо їх подальше розвиток. Ну, от, можливо, я, так сказати, скажімо, чогось не розумію, але от яка ваша точка зору? Ні, ну за що ви говорите, взагалі для мене багато, ну, майже все нове, ну, тому що я взагалі не... Ні, ну нове, ну от скажімо так, ну що краще, якщо, наприклад, у сім'ї є ризик, робити предімплантаційну діагностику і переносити нормальний ембріон, або пренатальну, якщо дитина хвора, переривати вагітність. Ні, ну зрозуміло, да, тут питання дуже зрозуміло. Ну, це залежить від того, яка хвороба, наскільки вона важка, так сказати, там дуже багато складових, але... Все рівно, так сказати, це питання виникає. Ну, це обирають батьки. Ми можемо їм лише запропонувати. По великому рахунку, скажімо так, що якщо люди знають про ризик народження хворої дитини, вони можуть прийняти інше альтернативне рішення. Тобто, взагалі є шість рішень. Тобто, які шість рішень? Перше, це, скажімо, проведення предімплантаційної генетичної діагностики. Друге, це проведення пренатальної діагностики, тобто під час вагітності. Третє, це використання донорських гамет. Це теж медична опція. Тобто ми не хочемо ризикувати, ми використовуємо донорські гамети. Це право людей. Ну, окрім того, є соціальне. Наприклад, розлучення, я теж з тим, скажімо, зустрічався, скажімо, обмеження подальшого дітонародження. Да? Ну і третя опція – усиновлення. Тобто є три медичні опції і три соціальні. По великому рахунку, якщо ми кажемо про медико-генетичне консультування, якщо люди приймають любе з цих рішень, це позитивно, тому що ми, скажімо, запобігаємо народження хворої дитини. Да? Що з'явилось нового в останні роки? Ну, скажімо, є категорія людей, які приходять ретроспективно, у нас щось трапилось, да? Це ретроспективне медико-генетичне консультування, да? А зараз, так сказати, в усьому світі, в зв'язку з появою нових методів, з'явились методи так званого розширеного генетичного скринінгу. Тобто, що це мається на увазі? Тобто, одночасно можна визначити, так сказати, там 300, 400, 500 генів носів. І ці методи, скажімо, достатньо розповсюдженими і проводяться в усьому світі. Ну, по великому рахунку, державі вигідніше, скажімо, провести обстеження, провести медико-генетичне консультування якимось чином запобігти, чим народження дитини. Давайте дуже такий простий приклад. Да? Муковісцидоз. Тобто частота носійства муковісцидозу десь 1 на 30.
Тобто один з 30 людей носієм гена муковісцидозу. Ого. Да. Ого. Значить, якщо, так сказати, скажемо, яка вирігідність того, що, так сказати, зустрінуться два носія. 1 на 30, помножити 1 на 30, буде 1 на 900. І в них 1/4, так сказати, це варіант того, що народиться хвора дитина. Тобто 1 на 3600. Тобто так воно і є в Україні. Навіть в Україні носійство не 1 на 30, а можливо 1 на 25. Скажімо, там частота за рахунок цього зростає. Тобто народилась хвора дитина. Зараз з'являються нові методи лікування цього. Да? От якщо порахувати, от яка буде вартість, якщо всіх обстежувати, скажімо так, і запобігати народження за допомогою різних методів, да? Або, так сказати, виявляти після народження, лікувати, то економічний ефект буде 100 і більше кратний. Тому що зараз з'явилися нові методи генної терапії муковісцидозу. Я навіть не вимовлю назву цих препаратів. Лікування такої дитини коштує $300,000 на рік. Ну, до речі, так сказати, ця генна терапія, так сказати, неймовірно дорого коштує. Наприклад, лікування спінальної м'язової атрофії коштує там і 2, і 3, і 3. Це не значить, що не треба їх лікувати. Те треба лікувати. Але і безумовно, от зараз, так сказати, навіть вже в Україні почалось, так сказати, скринування цих новонароджених, коли виявлять, почали лікувати, там теж є проблеми. Це треба робити. Але це плата суспільства за те, що ми, так сказати, скажімо, не обстежуємо всіх, щоб вони, так сказати, запобігли цього, так сказати, скажімо. Якщо, наприклад, так сказати, по великому рахунку обстежувати всіх, хоча б, так сказати, на розповсюджене захворювання, то, по крайній мірі, лікувати буде менше. Тобто люди будуть попереджені, оберуть одну із опцій, яку, так сказати, пропонується. Вони самі вирішать, да, що вони хотіли б нам? Ну, скажімо так, взагалі, скажімо, десь 60-70% обирають предімплантаційну генетичну діагностику. Це американські, і зараз ми наближаємося до цих даних. Да? Десь 10-20%. Ми в Україні наближаємося до американських показників. Так, да, наближаємося, тому що зараз все більше людей звертаються, так сказати, за предімплантаційну генетичну діагностику. Я не скажу, що це масово, да? Але, по крайній мірі, так сказати, ну, те, що було 10 років, зараз більше все ж таки. Ну і, скажімо, якась там частина, 10%, обере альтернативні методи запобігання цього, ми про них говоримо. Але хвороб буде менше. Пане Валерію, і в мене ще тоді запитання. Те, що ми зараз обговорювали, да, останнє, да, те, що ми сьогодні обговорювали, це стосується тільки запліднення в пробірці, з чого ми починали. Чи направду це можна робити, якщо навіть це не відбувається, як запліднення в пробірці? Ну, ви розумієте, що якщо ми кажемо про передімплантаційну генетичну діагностику, це лише пов'язано з технологією запліднення в пробірці. Тому що для того, щоб поставити діагноз ембріону, треба мати цей ембріон. А ембріон може тільки, скажімо, бути, так сказати, в пробірці. Пане Валерію, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. І я хочу попросити наших глядачів, що, звичайно, напевно, у вас будуть запитання. Звичайно, напевно. Ну, в мене були, принаймні. Я думаю, що якщо ще раз послухаєте, у мене буде набагато більше. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, під цим відео, яке ви побачите, пишіть ваші запитання. Ми їх зберемо і адресуємо пану Валерію. І я думаю, що це буде такий дуже цікавий, така буде цікава розмова. Так, да, ну, треба, скажімо, так сказати, достатньо для нашого суспільства нова. Я бачу, що, що мене наштовхнуло на те, що про це треба розповідати. Не так давно для мене прийшли люди, в яких була спадкова захворювання, тобто сімейний полікістоз нирок у жінки. Вона зараз вагітна. Ну і під час вагітності ми виявляємо у дитини теж полікістоз нирок, який в перспективі, так сказати, буде, ну там, викличе захворювання, ну десь років 25, 30, 40, невідомо ще. І коли я сказав, ну що, треба ж було отак от зробити, вона каже, я про це не знала.
Тобто дуже багато аспектів, наприклад, що стосується, наприклад, аутосомно-домінантних захворювань, ну такий класичний примір – це полікістозний рак. Дуже велика частота сімейного полікістозу на рак, ми з тим стикаємося. Окрім того, дуже така піклуча тема, так сказати, зараз стає. Тобто збереження репродуктивного потенціалу перед лікуванням онкозахворювань. Є певна частина онкозахворювань, які мають генетичну предрозположеність. Виникає завжди запитання, що ти просто хочеш народити дитину, а потім сам розбирайся. Да? Або в тебе є відповідальність, щоб передати її гени, які, так сказати, не викличуть, так сказати, ну, скажімо, підвищений ризик цього онкозахворювання. І оце підвищення відповідальності зараз в суспільстві, воно виникає після того, як люди розуміються. Я ніколи не забуду, що коли я починав ще працювати, 80-ті роки, тоді в нас була можливість лише визначити стать під час вагітності на ранніх термінах, біопсії ворсів хворих. До тебе приходили, хлопчик переривали, хоч ми розуміли, що 50%, що хлопчик буде здоровий, але все рівно переривали. Потім у нас виявилась можливість переносити ембріон, тобто жіночий, чоловічий. Але ми розуміємо, що коли ми переносимо жіночий ембріон, то при гемофілії, наприклад, при щепленому захворюванні, то 50%, скажімо, в тому, що у цієї дівчинки буде цей ген, на ген ми не перевіряли. І от я був дуже здивований, тобто технологічно ми зараз можемо перевіряти на ген. Я був дуже здивований, яка з'явилася, так сказати, у нас одна пацієнтка, яка каже, у мене є брат з гемофілією. Я носій гемофілії. Я хочу, так сказати, скажімо, перенести ембріон, мені не важливо, це дівчинка, хлопчик. Мені важливо, щоб в нього було оцього гену, тому що, а що я потім скажу, так сказати, своїй доньці? Що я тебе, так сказати, передала ген гемофілії, а далі сама розбирайся. Хорошо. І от кількість таких людей стає все більше, але це розуміння виникає після певної освіти, після розуміння того, що є. Оце, що ми з вас робимо з вами, це американці робили, в них є такий фонд Match of Dimes, він виник в 50-ті роки як фонд боротьби з поліомієлітом. А після того, як поліомієліт перемогли, то він займається, так сказати, всілякими видами профілактики, в тому числі скринінгом новонароджених. І в тому числі в нього, так сказати, є окрема тема – це скринінг, скринінг, тобто перевірка на носійство цих от захворювань. Цей фонд має багатомільйонний бюджет. І коли приходиш в американські, так сказати, лікарні, так сказати, в кожній лікарні стоять, так сказати, такі от буклетики, так сказати, скажімо, check your genes, check your genes, перевірте ваші гени. І це дає свій виклик. У нас такого немає, скажімо так. Колись були такі будинки санпросвіти, скажімо, це вже, так сказати, скажімо, атавізм, а замість нього нічого не з'явилось. Я зараз в Центрі громадського здоров'я, але там є теми, так сказати, ковід, профілактика СНІДу, а от на цю тему, так сказати, до них руки не доходять. Пане Валерію, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. Ми зберемо запитання. Я так розумію, що ми побачимося, напевно, наступного тижня і продовжимо нашу розмову. Тему ми поки що не знаємо, або пан Валерій підготує. Я хочу сказати, що це була програма «Школа генетики для усіх і кожного» за підтримки клініки репродуктивної медицини «Надія». Залишайтесь з нами. Це був «Укрлайф» з Малою Немирією. І дуже дякую, пане Валерію, що були сьогодні з нами. Дякую вам. Дякую.